Найскладніша ситуація за останні 30 років. Яким був останній раунд безпекових переговорів у Відні? Європейські дипломати говорять про загрозу війни. Якою є позиція Росії? Найвищий рівень небезпеки. Як у Харкові півсотні пожежників рятували Харківський університет? Чи є постраждалі і чому спалахнув один із найстаріших навчальних закладів Східної Європи? За старі гріхи принца під суд. Улюбленого сина британської королеви судитимуть за зґвалтування. Як монарша родина переживе таке безчестя? І які скелети із шафи доведеться дістати Ендрю на своє виправдання? Здай неохайного сусіда і отримай 200 гривень. Як у Золотоноші вирішили гривнею одних спонукати до охайності, а інших до пильності? Чи приживуться німецькі звичаї на черкаських землях? Популярний і хвостатий український прикордонник. Службова вівчарка Варіс стала зіркою Тіктоку. Як веде свій блог, чи має фанів і скільки переглядів набирають її відео? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Космічний прорив. Україна після 10-річної перерви повертається у космос. Компанія SpaceX сьогодні о 17:25 за київським часом відправила на орбіту наш український супутник Січ-2-30. Запуск відбувся на мисі Кеневерал у Флориді. Процес транслювали онлайн на ютуб-каналі компанія Ілона Маска. Супутник уже відокремився від ракети-носія, і якщо все йтиме за планом, буквально за 15 хвилин апарат пролетить над Україною. Супутник «Січ» розробляли у рамках національної космічної програми. Він буде знімати поверхню Землі та моніторити іоносферу. Востаннє український супутник виводили на орбіту влітку 2011-го, але за рік з ним втратили зв'язок. Запуск нового апарату у перспективі допоможе заощаджувати чималі гроші, бо зараз Україна змушена купувати багато даних із космосу, які потрібні і військовим, і цивільним відомствам. Стежив за трансляцію запуску українського супутника і український президент Володимир Зеленський просто зі свого кабінету разом із головою свого офісу Андрієм Єрмаком, секретарем Радбезу Олексієм Даніловим, першим віце-президентом НАН України Володимиром Горбуліним і Володимиром Присяжним, начальником Національного центру управління та випробувань космічних засобів. Запуск «Січі» Зеленський назвав надзвичайно важливою подією. Пряма мова далі. У нас, я вважаю, що не продовження, а початок такого нової фази космічної програми нашої держави, що нарешті у нас Січ-2, наш супутник, що ми запущені буде, дай Бог, щоб все було нормально, що ми отримуємо не тільки від партнерів інформацію, а дуже хочеться нарешті отримувати самим, мати свою власну інформацію. Це дуже важливо, не тільки те, що нам пропонують, а все, що ми зможемо бачити. Утверджувати Україну як суверенну державу з непорушними кордонами цього тижня довелося на європейських дипломатичних майданчиках Женеви, Брюсселя і ось сьогодні Відня. Нині відбувся останній раунд безпекових переговорів Заходу із Москвою. Засідання Росія ОБСЄ – головна тема незмінна. Деескалація напруженості на українських кордонах. Ризик виникнення конфлікту на Заході вважають дуже високим. Якою ж є позиція Росії? Чи готова вона йти на поступки? Про все докладно – Олена Абрамович. Європа так близько до війни, як ніколи. Таку думку на засіданні постійної ради ОБСЄ висловив польський міністр закордонних справ. Польща саме розпочала річне головування в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. І ця перша зустріч стала останнім раундом у перемовах Заходу з Росією цього тижня. Схоже, ризик виникнення війни в зоні ОБСЄ зараз більший, ніж будь-коли за останні 30 років. Не згадуючи безпосередньо Росію, Збігнєв Рау говорив про складну ситуацію в Україні, Грузії, Вірменії та Молдові – країнах із активними або замороженими конфліктами. У цьому ключі ми маємо зосередитися на мирному розв'язанні конфлікту в Україні та навколо неї, відповідно до мінських домовленостей і на повній повазі до суверенітету і територіальної цілісності України.
Представники 57 країн-членів ОБСЄ здебільшого зачитували свої позиції за аркуша. Жвавої дискусії не вийшло, але думка більшості була зрозуміла. Необхідно терміново знизити напруження довкола українських кордонів. Про це ж говорили і міністри оборони країн Євросоюзу у французькому Бресті. Нам необхідно бути одностайними. Це стало темою наших дискусій учора і буде предметом розмови сьогодні. Треба мати спільну позицію і говорити злагоджено. Позицію щодо неготовності йти на поступки Москві Захід чітко висловив на Раді Росія-НАТО напередодні. Ні щодо розширення блоку, ні щодо відведення військ із східних країн. І той факт, що російські сили цими днями активізували рух поблизу українських кордонів, не інакше, як спроба тиску. Це частина тиску, складова демонстрації сили на переговорах. Ми не повинні вести перемови під тиском. Саме такою є ситуація. А в Москві заявили, тиском, власне, займається Захід, намагаючись зобразити Росію як агресора. Війська Федерація переміщує в межах своїх кордонів і не збирається обговорювати це з НАТО або США. Уже йдеться не лише про те, щоб відвести військові частини від кордону з Україною, як вони висловлюються, а й про те, щоб ці війська пішли в казарми. Шерман саме так говорила. Не думаю, що є необхідність пояснювати абсолютну неприйнятність таких вимог. І, звісно, ми їх навіть не будемо обговорювати. Міністри оборони ЄС обговорили ще одне важливе питання – проєкт європейської оборони під назвою «Стратегічний компас». Один із його пунктів після останніх правок передбачає більшу підтримку східним партнерам, зокрема й Україні. Документ мають затвердити в березні, а кілька тижнів тому в Брюсселі ухвалили ще один механізм. Він дозволяє Євросоюзу вже цього року надати безпекову допомогу Україні, Грузії і Молдові. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Індар». А вже в понеділок до нас у Київ прилетить міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок на запрошення свого українського колеги Дмитра Кулеби. Про це повідомляють у вітчизняному МЗС. І що важливо, цей візит передуватиме візиту в Москву. Бо після Києва Бербок вирушить на зустріч із Лавровим. І з Кулебою говоритимуть знову ж таки про безпеку і про російські війська на кордонах, і про реанімацію нормандського формату, і про ситуацію на Донбасі. А на Донбасі знову лється кров. Цієї ночі поранили українського військового. Він у лікарні. Стан задовільний, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. А загалом останньої доби ворог двічі порушував режим тиші. Зокрема, відкривав вогонь із заборонених Мінськом калібрів. Та українські армійці контролюють ситуацію і продовжують стримувати противника. Сполучені Штати визначились з пакетом санкцій, які запровадять у разі нападу на Україну. Вирішили. І в який момент їх можуть внести і проти кого? Які саме червоні лінії провели у Вашингтоні, розкаже наш американський спецкор Дмитро Анопченко. Визначилося. Ми більше не шукаємо варіантів, повідомили пресі у Білому домі на умовах анонімності. Тобто за будь-якого сценарію Сполучені Штати точно знають, як діятимуть. Мають детальний план в залежності від того, що саме відбуватиметься на українському кордоні. І визначилося, що вважати часом ікс, моментом, коли санкції мають запрацювати. В американському Радбезі пояснили, обмеження запровадять автоматично в момент, а тут я процитую, щойно танки перетнуть український кордон. І поясню, а чому це важливо. До цього, якби щось сталося і ситуація загострилася, довелося б скликати засідання Ради нацбезпеки США, розглядати варіанти, обговорювати можливу реакцію, погоджувати це все з президентом Байденом, з його командою. Ну а зараз, в разі будь-якого загострення, вже є готове рішення. Водночас у Сенаті Сполучених Штатів розробили власний, значно жорсткіший варіант реагування. Група демократів на чолі з Робертом Менендесом пропонує власну ініціативу. Її назвали «Закон про захист суверенітету України». І в ньому якраз і прописані і персональні санкції проти перших осіб Росії, і удар по другому північному потоку, рестрикції проти будь-яких компаній, що займаються проєктуванням, будівництвом і експлуатацією газогону. Вдарити пропонують і по фінансовій системі Росії, зокрема по Сбербанку.
Що цікаво, ключові особи з команди Байдена, які відповідають за зовнішню політику, план Менендеса підтримали, на відміну, наприклад, від пропозиції республіканця Теда Круза, який просто сьогодні збирається винести на голосування в Сенаті альтернативний пакет санкцій проти російського газогону. Ну і здавалося б, мова ж про одне і те ж. Тут санкції, там санкції, але є принципова різниця. Позиція чинної адміністрації, її, наприклад, обстоює Вікторія Нуланд, яка днями зустрічалася з конгресменами, якщо ескалації на українському напрямку не буде, все ж таки дозволити запустити Nord Stream і водночас дуже чітко дати зрозуміти, буде напад, трубу зупинять. І таким чином, якщо вже обіцяли Німеччині не заважати проєкту, то використати газогін і його подальшу долю як фактор стримування і запобігти будь-якій можливій агресії. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Миротворча місія закінчилася, солдати йдуть. ОДКБ виводить свої війська з Казахстану. Перші підрозділи прибули в республіку 6 січня на прохання президента Токаєва, коли Казахстан охопили заворушення. Тоді у вуличних боях загинули десятки людей, на вулицях безчинствували мародери, а в країні оголосили надзвичайний стан. За тиждень ситуація стабілізувалася, миротворці, за даними військових чиновників, не брали участі в боях, а лише охороняли об'єкти. Загалом залучили понад 2 тисячі бійців, найбільше з Росії. І ця місія в Казахстані стала першим застосуванням сил організації договору про колективну безпеку. Горить університет у Харкові. По обіді такими заголовками рясніли всі телеграм-канали та інформагентства. Пожежа спалахнула в одному з найстаріших вишів країни – Національному університеті імені Каразіна. Де саме зайнялося та скільки часу знадобилося пожежникам, аби приборкати вогонь? Дивіться далі. Каразіна в актовому залі почався пожар. Все димом затягує. Запах диму в університеті з'явився о пів на першу дня. Пожежна сигналізація спрацювала одразу. Почалась евакуація. Работала сигналізація. Це явний знак тому, що потрібно покинути приміщення. Деяким студентам довелося залишати аудиторії просто під час складання іспитів. Я йшла з 4-го етажа, там було дуже велике задимлення. Второй, третій етаж повністю весь в диму. Запах ужасніший просто. На місце прибули півсотні вогнеборців. Дим із вікон на той момент здіймався вже з 2-го до 5-го поверху. Було дуже сильне задимлення. Працювали в апаратах захисту органів дихання і зору. Горіли підсобки під сценою актового залу на 2-му поверсі. Зараз проводиться розборка, перевірка конструкцій, суміжних приміщень. Ускладнення, що звужений підхід і диму нікуди було діватись. Постраждалих немає. І це, кажуть рятувальники, завдяки швидкій реакції працівників університету. Негайно евакуювали всіх людей, які знаходились в будинку. Близько 300 чоловік. За годину вогонь вдалося приборкати. Усі речові докази передали до пожежної лабораторії. Експерти і з'ясують причину займання. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер» Харків. Не вщухає хвиля замінувань, псевдопідривники. Сьогодні знову завалили повідомленнями відділки поліції одразу в кількох містах. Під приціл потрапили школи і торговельні центри в Черкасах, Миколаєві, Кропивницькому, Кривому Розі, Хмельницькому і Львові. А в Бердянську невідомий вимагав мільйон гривень. Повідомлення про бомбу розіслав у 16 навчальних закладів. Після 7 годин перевірки правоохоронці нічого не виявили. Тепер шукатимуть псевдомінерів. Їм загрожують до 8 років ув'язнення. Нагадаю, вчора через фейкові повідомлення правоохоронцям довелося перевірити 600 об'єктів по всій країні. На 3 тисячі більше кількість нових хворих на ковід сягнула понад 10 тисяч за добу. МОЗі повідомили про чергову хвилю заражень, пік якої прогнозують на лютий. І оновили відомості про штам омікрон. Наразі відомо, що він частіше вражає молодих людей. Є майже втричі заразнішим, ніж дельта. І до того ж у нього менший інкубаційний період. У середньому 3 дні. Тисяча, яка надихнула на читання. Українці вже витратили мільярд гривень із державних щедрот і здебільшого на книжки. Втім, не лише на них. Які ще послуги і товари зацікавили людей, рейтинг покупок на ковідну тисячу склала Ярина Марків.
Я довго думала, як зробити зиму дуже теплою. Відбирала ті тексти, в яких буде одне добро. Мене звати Ірина Говоруха, я письменниця, журналіст, блогер. А займаюся тим, що пишу книги щодня. Про життя, сім'ю та кохання. І так майже 8 років. Хоча в доробку Ірини Говорухи вже 10 романів, видаючи кожну нову книгу, переживає, чи смакуватиме вона читачам. Пекар пече булки, він знає, що в нього вийде. Він чітко знає, який буде смак. Я ніколи не знаю, який смак буде моєї книжки. А рецепт приготування їжі для душі завжди влітає в копійку. Прожити на заробітну платню письменницьку нереально, неможливо. Тому ми працюємо з чоловіком вдвох. Та пандемія вдарила по всіх без винятку. У 21-му році було дуже важко, і продажі впали майже на 20%. Але коли вийшла ця тисяча, за грудень та січень ми відбили всі свої втрати. Вакцинна тисяча спрацювала, додає Андрій. Державі вдалося не лише підштовхнути українців активніше щепитися і читати, а й підтримати бізнес. Люди дзвонили нам і казали, почекайте трохи, ми дуже хвилюємося, щоб книги не скінчилися. Ми вакцинуємося, отримуємо цю тисячу і зараз купимо книги у вас. До речі, книги очолюють рейтинг покупок на ковідну тисячу. Куплю якусь хорошу книгу. Якусь хорошу книгу вже купили більш як третина тих, хто вже розстався із дарованою тисячею. Серед них і Олександр, хоча йому професія веліла. Чоловік – гендиректор одного з найбільших видавництв України. Я також планую на залишок моєї ковідної тисячі купити нову книжку Барака Обами «Земля обітована». Олександр тішиться. Після старту є підтримки, продажі у їхньому інтернет-магазині зросли майже втричі. Замовлень зараз десятки тисяч. Ми мусили значно збільшити потужність серверів, працювати понаднормово у вихідні, розширити команду інтернет-магазину, щоб виконати всі ці замовлення. Другий номер у рейтингу покупок – квитки в кіно. У кінотеатрах – ажіотаж. Ми розмовляємо з дистриб'юторами та з кінотеатрами, як київськими, так і регіональними, і дуже гарні відклики використовують на кіно ці кошти ковідні. Та ще й так, що ставлять рекорди. За словами голови Асоціації кінотеатрів, такої кількості глядачів ще на жодні свята не було. Не вистачало місць на поточний день, глядачі купували квитки на наступні дні. За минулий тиждень ми зібрали всі кінотеатри за прокат фільмів майже 3 мільйони доларів. Для порівняння, торік було на мільйон доларів менше. Ну а рекордсменом касових зборів став фільм «Людина-павук. Немає шляху додому». Цей фільм зібрав в українському прокаті рекордні понад 200 мільйонів гривень. Та кому масова екранна культура не до вподоби, пішли на ковідну тисячу. Може, театр. На театральні квитки свої гроші витратив кожен восьмий. І майже стільки ж купили інші квитки – на вокзалі. Так, додому їздили, тому якраз на канікули витратили тисячу. А от у спортзал на свята йшли не так охоче. Таких виявилося 7,5%. Але багато хто розставатися із тисячею не поспішає. Українці вже отримали понад 6 мільярдів гривень, а витратили лише мільярд. Тож рейтинг покупок може й змінитися. Та варто пам'ятати, що затягувати з покупками не треба, бо ковідною тисячею можна буде розраховуватися лише протягом 4 місяців. Ірина Марків, Вадим Ривун, Валентин Белич, подробиці, телеканал Інтер. Тисяча не ковідна, а поліційна. Усім українським патрульним у січні обіцяють підвищити зарплату на 10%. І це з урахуванням їхніх окладів саме і виходить близько 1000 гривень. Бо зараз із зарплатами поліцейських біда. Вони вже не дотягують навіть до середнього показника по країні. Результат – масові звільнення. Тож, скільки заробляють копи і у скільки самі оцінюють свою роботу? Про співвідношення фінансів і ризику – далі. Поліцейський некомплект, українські патрульні масово пишуть заяви на звільнення. За останній рік жетони здали 13 тисяч копів. І про кадровий голод ще у листопаді заговорили чи не на всіх структурних засіданнях. Ми стикнемось після нового року з тим, що буде стояти приміщення управління, транспортні засоби і не буде працівників поліції. Престижу професії немає через те, що нас не
низька заробітна плата. І це таки сталося. Патрульний Олександр погодився нам розповісти, як це – жити на зарплату копа. Чоловік працює у поліції вже 5 років. Згадує, коли тільки-но влаштувався на роботу, мав гідну зарплату. На кілька тисяч більшу, ніж тоді була середня по області. На початку, у 2016 році, заробітна плата співробітника рядового патрульної поліції. Це було 8 тисяч гривень на той час. Це була достатньо конкурентна заробітна плата. Зараз Олександр отримує близько 13 тисяч. Але ж і теперішні ціни або тарифи із тодішніми не порівняти. Тож зараз прожити на ці гроші складно. Одному може вистачати, а двом працюючим теж. Як виживають люди, у яких є сім'я, у яких є діти? А це колега Олександра, патрульний Олег із Дніпра. Він прийшов на службу одразу після контрактної армії. Каже, ще півроку тому ентузіазму і бажання допомагати людям переважали над фінансами. Але ж їсти хочеться. Наразі я отримую 13 200 гривень кожного місяця. На що це вистачає? Ну, наприклад, в мене приватний будинок. За будинок в грудні заплатив 3,5 тисячі гривень за газ, за опалення. Якщо брати до уваги електроенергію, воду, водопостачання, вивіз сміття, також там купівля продуктів, харчування, грошей не вистачає просто на це. Мовчу про якусь відпустку. Після хвилі невдоволень і звільнень у Нацполіції пообіцяли. Вже в січні зарплату поліцейським таки підвищать на 10%. Очільник МВС Денис Монастирський на своїй сторінці запевнив, для цього додатково виділи 1 мільярд гривень. А з 1 лютого на ту ж 10-ту частину піднімуть оклади і для рятувальників, прикордонників, нацгвардійців та працівників міграційної служби. Проте таке підвищення не дуже тішить копів. В середньому це 1000 гривень до зарплати. Я вважаю, я думаю, будь-яка людина, яка трішки розуміє, скільки що коштує, буде просто посміхатися з цих 10%. Потрібно не менше 20 тисяч гривень за цю роботу. Заробітна плата поліцейського нижча, ніж середня по Україні. Є поліцейський, який молодший склад поліції, отримує заробітну плату 10-11 тисяч гривень. Якщо взяти середньому, це десь 12 тисяч гривень. І це при тому, що служба поліцейського і небезпечна, і складна. Тож для багатьох поліцейських обіцяне, нехай і не надто істотне підвищення зарплати буде своєрідним маркером того, що їхню роботу принаймні поважають. Підвищення грошового забезпечення, якщо воно не відбудеться, то я думаю, з перших, других, третіх чисел вони не побачать на роботі дуже-дуже багато поліцейських. Загалом уже зараз в Україні є понад 17 тисяч вакансій поліцейського. Олена Медалюк, Інна Гогой, Роман Івашинов, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер. Героїня наступного матеріалу на підвищення зарплати за свою службу не претендує, хоча обов'язки прикордонника виконує справно. Йдеться про вівчарку Вайріс. У її патріотизмі ніхто не сумнівається, а її популярності може позаздрити будь-який блогер. Із чотирилапою зіркою тік-току познайомилася Марина Михайловська. Вона знає і гімн України, і чий Крим. Окрім звичайних команд, службова вівчарка з Херсонського прикордонного загону виконує і такі, що вже полюбилися користувачам популярної молодіжної соцмережі. Слава Україні! Молодець! Чий Крим? Да, наш. Владислав та Варіс разом працюють уже 3 роки. Наразі патрулюють адмінмежу з Кримом. В робочі дні собака затримує порушників, а у вихідні є час не лише для тренувань. Ми з нею якраз дивились парад до Дня Незалежності України, побачили наших хлопців, які були на параді, кінологи. І це нас надихнуло засняти своє відео. І перше ж відео лише за 3 дні набрало більше 1 мільйона лайків. Нині у Варі з 1000 підписників, а повідомлень стільки, що господар вже не в змозі всі їх прочитати. Вона суперпозитивна, вона піднімає однозначно настрій. Юлія – одна з шанувальниць Вайріс. У тік-току дуже мало патріотичного контенту, тому я коли ось забивала там спеціальні хештеги, мені потрапила ось ця собака. А потім я дізналася, що вона ще служить у прикордонних військах, і думаю, ого, класно. Хоча, окрім патріотичного контенту, на сторінці вівчарки-прикордонниці можна побачити і кадри наслідків її відпочинку. Хто це по мусорці лазив, а?
образити Варіс себе не дасть. Її улюблена помста – розправитися з речами господаря, а одного разу навіть затопила кімнату, пошкодивши баклажки з водою. При цьому собака полюбляє бути в центрі уваги та повсякчас вимагає ласки. Вона у мене як дівчинка, дуже любить обійматися, дуже любить цілувати всіх, облизує всіх. Вона як дитина. Вона моя третя дитина. З дітьми грається, з дітьми. Діти її дуже люблять. А от на службі Варі слухняна та відповідальна. Керівництво її цінує, адже чотирилапа прикордонниця має важливу місію. Ця собака у нас працює так само, як і всі інші, тому що задачі у всіх однакові. Це головне – це захистити територію України. Через неї йде популяризація Державної прикордонної служби. Можливо, хтось із молоді, дивлячись на TikTok, прийме рішення і вступить до лав Державної прикордонної служби і стане також кінологом. А господар вівчарки тим часом планує створити власний канал, де ділитиметься секретами дресирування тварин. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсон. Здав неохайного сусіда, отримав 200 гривень. У містечку Золотоноша на Черкащині вирішили привчати людей до чистоти і порядку. Там пропонують повідомляти про порушників, які викидають сміття на вулиці. Надіслав доказ злочину з дужком, отримав гроші. Місцеві кажуть, це як у Європі. Та чи погоджуються на такий підробіток і як же насправді в Європі? Стас Кухарчук і Тетяна Логунова розкажуть. Порожні пляшки, пакети, бляшанки і зіпсована городина – це околиці містечка Золотоноша. Хоча картина звична для багатьох українських міст. Тут, у приватному секторі, господарі створюють стихійні звалища просто під парканами. І це попри те, що є й централізоване вивезення сміття і баки чи не в кожному дворі. А це вже район золотоніських багатоповерхівок. Біля баків теж купи непотребу. Чомусь тут мешканці елементарно не можуть поцілити у сміттєвий контейнер і складають пакети поряд. Мало не щодня пані Ірині доводиться розгрібати ці завали. А ми зауваження робимо, а вони кажуть, а що ви будете робити? Так ми щось полезніше будемо робити, чим прибирати після вас. Ну правильно ж, правильно. Якби люди просто чуть-чуть слідкували, було б і нам легше, і красивіший город був би. А це наче паралельна реальність. Німеччина, Берліни, такої картини, як у Золотоноші, тут годі уявити. Чисті вулиці, тротуари, навіть сміттєві баки чисті. І територія біля них. У Німеччині залишати відходи біля контейнерів категорично заборонено, інакше штраф. Покарання загрожує за неправильно відсортоване сміття. І ці правила тут знає кожен. Цьому вчать у школі, ще в початкових класах. Правила сортування сміття інтегрують у навчальну програму. Ну і в ЗМІ ця тема постійно присутня. Для тих, хто не знає, на сміттєвому майданчику є спеціальні плакати з інструкцією «Дивись і викидай». Ось такі різнокольорові контейнери тут стоять біля кожного житлового будинку. У синій слід викидати папір, у жовтий – пакування, у зелений – скло, а коричневий – для решток їжі. Переплутаєте, комунальні служби просто не вивезуть сміття. За систематичне порушення ще й оштрафують. А допоможуть вас оштрафувати ваші ж сусіди. Якщо хтось тут, у Німеччині, побачить, що ви викинули сміття не за правилами, на вас поскаржаться. Винагород чи премій за повідомлення ніхто не виплачує, а от штрафи порушникам виписують чималі. За пакетами приїздять сміттєві детективи, які ретельно перебирають їхній вміст. Шукають клаптики кореспонденції чи інших документів із прізвищем, адресою чи номером телефону власника сміття. Знайдуть, доведеться заплатити від кількох сотень до кількох тисяч євро. Жити, як у Європі, хочуть нині й у Золотоноші. За неохайними містянами тепер вестимуть цілодобовий нагляд. Принаймні, обіцяють у мерії. Там закликають людей скаржитися на нечупари, навіть пропонують за це винагороду – 200 гривень за фото порушника. Це буде дешевше для бюджету, аніж прибирати стихійні звалища. На даний момент ми змушені витрачати набагато більше коштів з міського бюджету на вивезення, ми його називаємо як
понаднормове накопичення сміття. Але люди все одно на це не зважають і вивозять. У мерії Золотоноші подбали і про анонімність. Фото і скаргу можна скинути за спеціальним номером через Viber. Та українці, на відміну від німців, до такої ініціативи поки що ставляться з пересторогою. Ми не стукачі. Ні, діло не в тому, стукачі чи ні. Ну, ви знаєте, у нас просто народ к этому не привык. У нас считають, если настучали, значит, ти плохой, а за границей наоборот. Та попри це, скарги на Нечупар уже надходять. За останні кілька тижнів муніципальна інспекція виписала вже півтора десятка адмінпротоколів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал Інтер. Британський принц іде під суд. Другого сина королеви Ендрю звинувачують у зґвалтуванні 20-річної давнини. Юристи принца домагалися відмови від розгляду позову, але хід справі таки дали. Чим це загрожує улюбленому синові її величності і які подробиці його інтимного життя можуть оприлюднити в процесі, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Серійний насильник чи несправедливо обріханий. Уже декілька років принца Ендрю переслідує історія 20-річної давнини. Американка Вірджинія Джуфре звинувачує сина королеви у зґвалтуванні, коли їй було 17 років. Коли ми лише познайомилися, він почав відгадувати мій вік. І правильно вгадав. Мені було 17. Він мене порівняв зі своїми дочками. Мовляв, мої дівчата лише на декілька років молодші за тебе. У той час принц тісно товаришував із американським мільярдером Джефрі Епштейном. Останнього згодом звинуватили в торгівлі неповнолітніми. Позивачка каже, що саме мільярдер подарував її принцеві за трьох нагод. Юристи його високості до останнього боролися, щоб позов Вірджинії відхилили. Але суддя побачив достатньо підстав для розгляду. Тепер принц змушений буде розкрити всі факти. Зокрема, йому доведеться надати судові документи, електронні листи і навіть телефонні повідомлення. І що найголовніше, йому доведеться свідчити під присягою. Ось тут йому згадають всі зайви з минулого. Принцеві доведеться пояснити цю світлину, де він обіймає позивачку за талію, адже він запевняв, що ніколи не бачив цю дівчину. А ще йому необхідно буде надати медичні довідки, які підтвердять один із його аргументів проти слів Джуфре. Щодо цього у мене є зауваження, адже в той час я мав фізичну особливість, я зовсім не потів. Я постраждав від надмірного викиду адреналіну у Фолькландській війні, тож через цю медичну проблему не міг потіти. Це не кримінальна, а цивільна справа. Тобто за грати його високість не відправлять. Але під час суду стане відомо чимало інтимних подробиць про особисте життя його високості. А цього монарша родина точно не хоче допустити. Тож дуже ймовірно, що справа скінчиться досудовою домовленістю. Хоча й це геть не ідеальний вихід із ситуації. Бо не лише коштуватиме великих грошей королівській сім'ї, а й сприйматиметься як визнання провини принца. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». І буквально щойно стало відомо, що принц Ендрю зрікся своїх військових звань і відмовився від патронажу. Він більше не представлятиме королевську родину на публічних заходах і подальше розбирання в суді вестиме лише як приватна особа. Принц Ендрю мав звання віце-адмірала, як член королівської родини опікувався соціальними програмами. Всі гроші на комірне. У Миколаєві людям виставили космічні рахунки за тепло та вистава із присмаком солі. Навіщо військові спустили дітей під землю? Про це і не тільки після реклами. Дочекайтеся. Десятки обшуків протягом місяця. Міська влада Чернігова заявляє про тиск силовиків. За словами мера Владислава Атрошенка, обшуки проводять Державне бюро розслідувань чи не у всіх комунальних підприємствах та компаніях-підрядниках за постановою Печерського суду Києва. Колегу підтримав мер столиці Віталій Кличко, каже, сам торік пережив подібну ситуацію. Це є силовий тиск на мене, як на міського голову і лідера місцевого самоврядування. Одного, до речі, з представників місцевого самоврядування. Завтра це може бути інше прізвище, інше місто. Це може бути будь-хто. Ми будемо захищати представника нашої команди Владислава Атрошенка. І ми будемо захищати мерів. Я переконаний, що замовники цього політичного тиску мають зрозуміти, чим слабіше вони роблять мерів, тим слабіше вони роблять Україну.
Платіжний бунт. Жителям Миколаєва надійшли платіжки з космічними сумами. Приміром, за опалення 12 тисяч гривень. Чому так сталося? В ситуації розбиралися наші кореспонденти. У Гліба чотирикімнатна квартира, тож комунальні послуги для нього ніколи не були дешевими. Та коли отримав платіжку за грудень, вжахнувся, бо в ній побачив цифру 12 тисяч гривень. В прошлом году мені начислили по 36 гривень за квадрат, то в этом году у меня получается около 112 гривень за квадрат. Это во сколько раз разница? Если посчитать, что мне на квартиру пришло 4 с лишним гігакалорії, это больше 500 кубов газа, ну это нереально спалить такую цифру. Гліб називає це тарифне підвищення повзучим, бо й за листопад йому і сусідам виставили чималі суми. Когда нам прислали в прошлом месяце не за повний місяць, там за 20 дней плюс теплая погода, платежка была уже за общую площадь 7-800, там без каких-то копеек. Мы начали, и все соседи начали, конечно, поднимать кипиш, потому что ну, ценник нереальный. Аби заплатити за опалення, жаліються сусідки Гліба, не вистачить навіть кількох пенсій. Тож люди згуртувались і пішли скаржитись і тепловикам, і керівництву міста. Зверталися навіть до Кабміну та президента. У відповідь лише відписки. Ми звертаємося до прем'єр-міністру, который пообещал перед всем народом Украины, что тарифы на тепло не будут повышены. В этот же день мы получаем тарифы, которые в 3-4 раза выше нормы. Платежки несовместимы с жизнью. Такі захмарні платіжки отримали мешканці переважно старих будинків, де немає лічильників. У Миколаївській ТЕЦ, яка обслуговує цей дім, говорити з журналістами відмовились. Втім, на своїй сторінці у Фейсбуці повідомили, що всі нарахування законні і відповідають затвердженим методикам. Про цю ситуацію, про можливість її виникнення, тепловики знали заздалегідь. Бо методика, на яку вони посилаються, це методика була затверджена ще в середині минулого року. І вони знали, що наступний опалювальний сезон, який вони будуть заходити, для я навіть гадаю, що вони знали, про для яких домів, будинків це стане проблемою. Це, на мій взгляд, катастрофічна історія, тому що люди просто не зможуть платити, і що їм завтра робити, ніхто не знає. Власні реагують, тому що для власті найголовніше сьогодні поставити якийсь флагшток за десятки мільйонів гривень. Хоча ці гроші, по моєму мненню, можна було направити на компенсацію. Ми будемо ініціювати перед властю, щоб таким домохозяйствам, таким сім'ям була либо виділена якась компенсація, яка вот эту разницу компенсирует, либо были установлены индивидуальные системы отопления. Без перерахунків чи компенсацій заплатити за тепло люди з цих будинків просто не зможуть. Андрій Хоменко, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв. Оригінальний погляд на світ і соціальні проблеми суспільства. Усе це поєднала художниця Ірина Акімова у своїй новій виставці. В ній і роботи останніх 5 років, і нові експонати. Все вже бачила Ірина Розова. Храни мою Мадонну Бог від всіх нещастя і тривог. Храни от участі такої, сидіть з протягнутою рукою. Вірш «Молитва» – це частина одноіменного проєкту, який Ірина Акімова створила 5 років тому. На картинах події 2014 року, рани від яких іще не загоїлися. Аж раптом тема війни знову почала набувати актуальності. І от ці 9 робіт, вони посвящені центрам, їх є портрет молодої української дівчинки, молодої української Мадонни, которая только вошла в жизнь, и вот она столкнулась сразу с такими большими проблемами, еще этой жизни не зная. Мисткиня поєднує живопис не лише з поезією, а й з музикою, перформансами та інсталяціями. І це родзинка авторки. На нинішній виставці художниця зібрала найяскравіші експонати останніх 5 років. Років пошуку власного почерку. За цей час Ірина Акімова експериментувала з різними стилями. Ось робота «Відзеркалення». Авторка змішує імпресіонізм та кубізм. А ось квіткове лібретто. Незвичайні абстракції художниця поєднує із сюрреалістичними мотивами. Це необхідність пошуку компромісу, конструктивного компромісу, тому що в цьому складному світі жити і сповідувати тільки своє мнення, як єдинственно правильне, невозможно. Говорити просто про складні речі – іще одна риса мистецтва Ірини Акімової. Теми, якими переймається художниця – неприйнятність насильства і толерантність до думок інших людей. Навіть одна і та ж робота, на яку ти дивишся в різні обстановки, в різні ситуації в своїй житті, буде у тебе визивати абсолютно різні емоції. Так і зі мною. Але
я можу сказати, що ні одна з них ніколи не викликає у мене песимізму. Подивитися на картини Ірини Акімової можна в Столичному музеї історії Києва до кінця січня. Тетяна Бобрик, Ірина Розова, Вадим Ривун. Подробиці, телеканал Інтер. Екскурсія в казку. Українські військові влаштували незмичну мандрівку школярам прифронтової зони. У соляну шахту на глибину майже 300 метрів. Що там влаштували, наш Руслан Сміщук бачив. Ми з вами опускаємося в самую глибоку діючу соляну шахту в Європі на глибину 288 метрів. Десятки школярів із прифронтової смуги, деякі з них і не бачили мирного життя. Сьогодні в них незвичайний день. Святкова екскурсія у соляні шахти. Перед спуском короткий інструктаж. Проїжджаємо 100 метрів вниз і може закладувати пушки. Будьте готові до цього, що вас може заложити пушку. Тут на майже 300 метрах під землею все схоже на казку. Майстри прикрасили галереї містичними барельєфами та скульптурами із сілі. Зобразив нашого шахтерського духа. Це наш шахтерський дух. Він має навіть своє ім'я. Дітки, смотри, добрий Шубін. Красиво дуже. Ну, неожиданно взагалі. Думали, що тут просто був тунель, а оказується, дуже красиво тут. Ну і звісно, втриматися і не спробувати стіни на смак неможливо. А ще набрати турбинку солі із собою – це, до речі, порада самих гідів. І всюди видно, над цими галереями добре попрацювали художники по світу. Ну а тут взагалі дивне таке містичне місце. Через ілюмінацію, музику та проєкцію морського відео можна просто завіснути і релаксувати. Навкруги різноманітні арт-об'єкти, звісно, що всі солоні. Ну а це найбільший в Україні кристал солі, важить понад 6 тонн. Діти у захваті, і навіть дорослі, які тут вже були, захоплені. Ну, коли тут були, тут зал практично був пустий. Нам тільки розказали, що тут були, проходили концерти, вот, а от такого ми ще, звісно, не бачили. Ну, а наприкінці екскурсії дітям подарували смаколики і влаштували справжню виставу. Цей творчий волонтерський колектив приїжджає на Донбас вже в 30-те. Хочеться почати обнулитися і почати новий етап хорошої справи, справжньої справи, справа, яка буде мати певний резонанс для дітей. Це свято для дітей з прифронтової смуги влаштували українські військові. Цьогоріч в акції беруть участь близько 3000 дітей, на долю яких, попри їх юний вік, випало чимало випробувань. Діти, заради яких ми стараємось, не мають впливу на події, але мають право на дитинство. Командування об'єднаних сил проводить святкову акцію для дітей війни, для дітей з особливими потребами, для дітей-сиріт, для дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. З Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер. Українці відзначають Маланку або Щедрий вечір, а ще Старий Новий рік. У багатьох селах і донині чоловіки збираються в гурт, переодягаються в яскравих персонажів і ходять від хати до хати, щедруючи та розігруючи кумедні сценки. В одне з таких сіл на Прикарпатті завітала моя колега Жанна Дучак. Маланкують у гуцульському селі Бабин. Місцеві чоловіки переодягнені в різних персонажів. Тут і поліцейські, і лікарі, і співаки, і навіть... Добрий день, президент України. Здравствуйте, здравствуйте. Володимир. Панянки, а ви представтеся, хто ви? Я Рамона. Рамона. Я Сара. Сара? Хто ви сьогодні? Я офіціант. Дещо позичав у дружини, дещо купував, так, щоб якомога краще обслужити цих гостей, які сьогодні будуть. Ну і, звісно, учасників цього карнавалу, цієї нашої Меланки. Щоб всі були ситі, напояні і не голодні поїхали звідси від нас. Горяни зізнаються, для них Маланка – одне з найулюбленіших свят. Тому кількість учасників з року в рік лише більшає. Цього року прийшло чи не 100. Головні персонажі традиційно – дід і баба. У нас Меланка спокон віків, поки це село, ми прадід ходив. Це у нас поздоровлення на Новий рік. У нас Новий рік завтра, а не 1 січня.
одні щедрують, інші імунізуються у свій спосіб. Як вам вакцина на смак? Але мало, правда? Ще добре, добре. Шкодую, шкодую. І так масштабно святкувати Маланку в Бабині почали кілька років тому. Горяни зізнаються, деякі традиції перейняли в інших громад. А от гуляння і розваги – це вже тутешні гуцульські. Чим рік, тим краще. Іде усе вперед. Чоловік десь там бере, ми вже поділилися. Одно буде у глядачах, а друге буде... Подивитися на дійство у Бабині цього року приїхало й чимало гостей. Ми приїхали сюди, щоб насолодитися атмосферою і задоволені повністю. Ви такі бачите? Ні, ми вперше на Маланці, але були готові до цього і готувалися, підбирали костюми. Після завершення дійства його учасники діляться на невеличкі групи і розходяться селом. Ідуть від хати до хати та вітають усіх із старим новим роком. І також до опівночі. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.